не політичний я діяч, але у чомусь розумію. На стадіоні б'ють у м'яч, я б'ю пером, як все умію. Любов моя, ти Україно, ти мати є для нас усіх, усіх приймаєш ти гостинно, та світ сприймає це на сміх. Мужів зростила неогидних, сама голодна, ситно їм. Батьківська хата непохитно стояла декілька віків. Пограбували всі засіки, і стежка заросла дерном, а мати закриває віки, останню дань дає зерном. А діти, скаженілі пики, мордують матінку свою, і батьківські усі засіки руйнують знов і все псують. Все господарство занепало, худобі їсти щось нема, батьківське надбали не дбало, хазяїн скупив все задарма. Не бачить нам своєї волі. Проснись, віслюд, не спи, вставай, бо серце трісне, все, доволі. Працюй, отримуй, та й все маєш.